У рамках співпраці угорських і закарпатських волонтерів вдалося реставрувати приміщення волонтерського штабу у місті Виноградів. У нас є дуже тісна співпраця з міжнародними організаціями. Це наші друзі з Польщі, з Угорщини, з Німеччини, які щомісяця підтримують нас, надають гуманітарну допомогу. І дякуючи їм, ми можемо цю допомогу розподіляти між потребуючими. Але у нашому штабі такий оновлений проект реконструкцію центру, яка так само відбулася завдяки нашим міжнародним партнерам. Це волонтери із Угорщини, із міста Будапешт, з якими ми співпрацюємо з першого дня війни. Над проєктом реконструкції працювали більше півроку, адже хотіли створити гідні та комфортні умови для відвідувачів волонтерського штабу. Щоб стало зручніше видавати допомогу, приймати допомогу, ну і обслуговувати потребуючих у нашому центрі. У рамках міжнародної співпраці волонтерський штаб вдалося обладнати меблями та необхідною технікою. Оновили також і кухню. У волонтерському штабі знаходиться чимало різних відділів, де переселенці можуть отримати необхідну допомогу. Військовий відділ, відділ гігієни, відділ продуктовий відділ, відділ з медикаментами. Ну і великі зміни пройшли саме на відділі з одягом. Нашими партнерами було закуплено повністю все кухонне обладнання, і акцент буде на тому, що з наступного тижня ми почнемо виготовляти домашні страви, домашню їжу для військовослужбовців, яким будемо цю їжу відправляти на схід нашої держави. Пані Віра – волонтерка у відділі одягу. Жінка розповідає, що після реконструкції вони можуть надавати послуги переселенцям набагато швидше. Одяг у нас стояв тут у коробках. Частина була залу цього з постільною білизною. Ну, важко було знайти щось, подати людині то, що людина потребує. Наприклад, якщо ми говоримо за штани, то штани були в одній великій коробці. І внизу в ящику, і долізти практично було нереально. Покращили нам умови, ну реально покращили. Ви подивіться, зараз у залі спокійно. Жіночий одяг окремо, чоловічий окремо, штани окремо, дитячий окремо. Переселенці, які періодично користуються послугами волонтерського штабу, кажуть, що їм тепер набагато простіше знайти та отримати необхідні речі та послуги. Подобається, тому що обув, видно все, ну, не треба тобі копатися, там дуже удобно. Ти подивився, що тобі треба, ти взяв, що треба, пішов. Краще, удобніше вибрати, і видно все, на все на виду. На реконструкцію волонтерського штабу дуже чекали. Адже тепер, коли у центрі створені комфортні умови, волонтери зможуть надавати допомогу в рази швидше.